Групове заняття з психотерапії відбувається у Центрі ментального здоров'я, який відкрили в Тернопільському медичному університеті. Заняття для військових та студентів проводять інтерни-психотерапевти університету. 43 людини, які прийшли на заняття, поділили на три групи. Студентка третього курсу медуніверситету Анастасія Орлівська малює місце, де відчуває себе в безпеці. Я намалювала гори, саме тому, що там я відчуваю найбільший прилив енергії, найбільший спокій. Вперше на заняття з психотерапії в Центрі ментального здоров'я прийшов військовий інструктор на псевдоіспанець. Чоловік захищає Україну з 2014 року. Стан тривожності постійний, який супроводжує на протязі всього часу. Один із тих, хто проводить заняття – психіатр Андрій Данилюк. Арт-терапія – це така методика, один з методів психотерапії, який полягає в тому, що людина висловлює свої переживання, свої якісь емоції, свої якісь потаємні відчуття на папір. І, скажімо так, в процесі цього вона починає, їй стає легше. Це такий навіть як метод і лікування. Під час сьогоднішнього заняття задіяли три методи психотерапії, розповіла працівниця кафедри психотерапії медуніверситету Ольга Люта. Кожного дня ми проводимо різноманітні методики, які присвячені і арт-терапевтичним різним методам спрямування, і методам заземлення, і біосистемним методам. Якщо є індивідуальні звернення, чи ми бачимо якісь більш відхилення, які потребують медикаментозної допомоги, ми їх спрямовуємо в нашу клініку, в наш лікувальний заклад для надання кваліфікованої спеціальної допомоги. Це третій центр ментального здоров'я в області. Також у медичних закладах чотирьох громад Тернопільщини працюють кабінети надання психологічної допомоги, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. В кожній кластерній лікарні, це будуть центри, 7. В закладах спроможної мережі обов'язково повинні бути або кабінети, або центри ментального здоров'я. Центри і кабінети ментального здоров'я в області відкривають під час програми «Ти як», розповідає координаторка цієї програми на Тернопільщині Леся Косовська. За її словами, фінансують їх облаштування з державного бюджету через Національну службу здоров'я. Від липня минулого року в області звернулися приблизно 17 тисяч людей. Зробили аудит соціальних груп. Це діти, це підлітки, це молодь плюс 35. Це люди похилого віку, це сім'ї загиблих і безвісти зниклих, це ветерани, це ветеранки. І проаналізувавши цей аудит соціальних груп, ми побачили, хто найбільше в нас потребує цієї допомоги. І, як не дивно, по Україні в нас в області все-таки молодь. Цей прошарок, який фактично зневірений і байдужий, став до того, який сенс їхнього життя. Ольга Ярмоленко каже, звернутися за психологічною допомогою можуть люди незалежно від місця реєстрації. Аби з'ясувати, які є переваги та недоліки програми «Ти як», ми поспілкувалися із науковицею Елеонорою Ященко. Проєкт щодо ментального здоров'я, збереження його і піклування – це є дуже важливий проєкт, оскільки зараз, в наш час, в час таких викликів, людям важко дійти згоди самим собою. Справді, вона дуже гарно себе зарекомендовує багатьма заходами, які проводять саме психологи. Звичайно, це не чарівна паличка, і ми тут не феї, але навчити людину відчувати себе повноцінно в невизначений такий час, важкий час, оце цьому справді потрібно навчати. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.